Слава Україні! Хто не хотів, щоб ми були рабами, враже безумство життям своїм він зупинив. Плач, Україно, плач, ненько, мати, наших синів у землю полягли. Нові зірки засвітяться на небосхилі, буремний шлях свободи освітив. Лиш у могилі станьте на коліна, це заповіт і ненародженим, і мертвим, і живим. І розправить ангел крила, полине до Бога, бережи нашу країну, як святеє око. Чудово. Я дуже вдячна нашим волонтерам, нашим хлопцям-воїнам, нашому славному народу за підтримку, за ту силу, яку вони нам надають, натхнення до життя, натхнення боротьби з ворогами нашими. Це ж не вороги, це супостати української землі. І я дуже вдячна за ту допомогу, яку мені надали, таку необхідну, ліками. Бо я без них, ну от не можу я жити по своєму діагнозу. Я дуже вдячна хлопцям, дуже вдячна. Чудово, дякую. Бережіть себе, переможемо.